Унікальне село на Закарпатті. Велику Копаню називають столицею близнюків. Їх там проживає найбільше в Україні. Понад 50 пар на майже 5 тисяч населення. Фактично, у кожній сільській родині по парі двійнят. Більше того, там навіть квочки несуть яйця з двома жовтками, а корови приводять телят-двійнят, стверджують місцеві мешканці. Причину цього феномену люди вбачають у воді, яка тече із джерела, по-закарпатськи чоргів. Та от медики до таких легенд байдужі. Мовляв, ще жодна дитина від однієї води не народилася. Юля та Іванка схожі, як дві каплі води. Одягаються однаково, та й взагалі все роблять в унісон. Навіть малюють одні малюнки на двох. Лише кольори обирають різні. Мій бордовий, розовий та червоний. Салатовий, зелений. Розрізнити, хто є хто, на перший погляд неможливо. Лише мама Люба одразу бачить, де Іванка, а де Юля. Каже, дівчата схожі не лише ззовні, але й характером. Проте від дитячих чварів їх нерідко рятує. Наскільки вони можуть посваритися, настільки вони дуже одна другу люблять. Якщо щось у когось якась біда, щось болить, все. Таких близнюків у селі Велика Копаня понад 50 пар. В Україні це рекорд. У сільській школі буквально у кожному класі по парі двійнят. Винахідливим дітям у навчанні це неабияк допомагає. Мій брат гірше читає за мене, і вчителька все плутає, коли я читаю за нього. До такого педагоги уже звикли, адже від схожості дітей інколи навіть двоїться в очах, зізнаються вчителі. Дуже важко звикнути. У мене були випускниці, дві дівчатка. Мені було дуже важко їх розрізнити. Було декілька разів, що я навіть питала, ти хто, Марійка чи Анюта. Розрізняю по голосу. Розрізняю по жестах. А це чи не найзнаменитіший близнюк села Велика Копаня? Кожен тутешній знає, це двійник самого Сталіна. Не по крові, але лише зовні. Мирон перевтілювався в знаменитого тирана на конкурсах двійників і навіть грав його у фільмі Михайла Іллєнка «Толока». По підкані, так ли, товариш Берія? Сьогодні праздник у ребят, Михайлович. Ликует пионерия. Сегодня в гости к вам пришел Лаврентий Палыч Берия. Двійнята та близнюки народжуються не лише у людей. Навіть у тварин тут подвійний приплід. Двійнята і в корів є, і в козів, і поросят взагалі 11-12. Кури несуть яйця, два жовтки і по дві курята. Феномен такої народжуваності тутешні пов'язують з джерельною водою, яку п'ють у всьому селі. Місцеві її називають чудодійною, адже вірять, що жінка, яка нап'ється з джерела, обов'язково народить близнюків. І взимку, і влітку вода з джерела однакової температури. Лікарі кажуть, вона має лікувальні властивості. Втім, у її магічну дію медики не вірять, натомість мають своє пояснення – генетичне. Переплетені шлюби, близькі шлюби, і в тих сім'ях, де народилися близнята, то там або мама, або тато, або баба, хтось з рідні, то вже були двійнята. І так воно в тих родинах повторюється. Велика Копаня занесена до Книги рекордів України. Село має всі шанси наздогнати свого конкурента – індійське поселення Кандалур. Зараз там живе на 14 пар однакових братиків та сестричок більше, ніж в українській столиці близнят.